Волинські поліцейські не поспішають розслідувати кримінальне провадження за фактом збройного нападу та погроз убивством щодо своїх колег з Рівного. Нагадаємо, 13 серпня на території підприємства «Патріот Агро» податківці з Рівненської області намагалися провести обшуки, але їх зустріли з автоматом та ватагою спортивних молодиків. Перелякані співробітники ДФС змушені були мало не тікати, бо ж волинська поліція не стала на їхній захист. Чому так? Вже кілька тижнів намагаються з'ясувати наші журналісти. Куди б ми не писали і в кого б не запитували, відповідь одна – тиша. Волинські правоохоронці усе відкладають на завтра. І коментарі, і розслідування, схоже, теж. Бо досі не надали статусу потерпілих трьом співробітникам Рівненської податкової поліції, яких під прицілом утримував на території підприємства озброєний нападник. Зате після обурень дописувачів у соцмережах озвався начальник волинських патрульних Андрій Крутень. Головний патрульний зрозумів, що камінь полетів у його город, бо ж саме його підлеглі ніяк не могли доїхати на захист рівненських податківців. А коли нарешті поліцейські добралися, то відпустили чоловіка з автоматом на чесному слові. І, схоже, навіть не запитали, як його звати. У кримінальному провадженні, яке для годиця таки відкрили, нема ані підозрюваних, ані потерпілих. Так от, замість того, аби розповісти громаді, з якого дива його підлеглі не затримали озброєного чоловіка, який напав на рівненських податківців, головний патрульний пише про фейки, які розповсюджують журналісти. Усе, що називають у матеріалах власними джерелами, Андрій Крутень називає вигадкою. Тож, до вашої уваги службово-доповідна про погрози працівнику податкової міліції за авторством виконуючого обов'язки начальника головного управління ДФС у Рівненській області полковника податкової міліції Григорія Куберського. У ній до найменших подробиць описані пригоди, у які потрапили рівненські податківці під час обшуку на Волині. Спершу про основне. Троє правоохоронців, а саме старша слідча податкової міліції Вікторія Мельник і два старших оперуповноважених Сергій Янчик та Юрій Поліщук, прибули на територію підприємства «Патріот Агро» проводити обшуки у кримінальному провадженні про незаконний обіг підакцизних товарів. Довго не могли знайти приміщення, бо не було вказівників, а коли під'їхали до гаражів, стали дзвонити керівниці підприємства, аби та вказала правильну адресу. Далі цитуємо. На дзвінок відповіла жінка, яка підтвердила, що вона керівник ТОВ «Патріот Агро», але у зв'язку з тим, що вона зайнята, то на дану адресу приїде її син. Через хвилин 20-25 до автомобіля СОГ під'їхав автомобіль білого кольору з номерними знаками АС-47МІ, з якого вийшов чоловік, та, не приставивши, здійснив погрози з можливістю використання автоматичної вогнепальної зброї, візуально схожої на автомат Калашникова, в бік трьох податківців. Кінець цитати. Податківці дзвонили у поліцію. На виклик прибули чогось не патрульні, а інспектори сектору дізнання Луцького райвідділку поліції Лозовицький та Романюк, які відібрали пояснення у слідчо-оперативної групи з Рівненщини та невідомого громадянина, який їм погрожував зброєю. До слова, він спокійно заховав автомат у салон автомобіля, і луцькі оперативники якось за дивним збігом обставин не побачили, який автомат мав чоловік, і забулися запитатися, як його звати. Отака от вийшла оказія. Тепер у кримінальному провадженні, яке таким мусили відкрити, нема ані підозрюваних, ані потерпілих. Через два тижні, якщо так і не зголосяться, то справу можна буде тишком-нишком закрити, до прикладу, за відсутністю складу злочину. А потерпілі таки мовчатимуть до кінця, бо так поводиться і їхній начальник. Коментувати без його згоди підлеглі не мають права, а сам він наче у воду канув. Упродовж робочого дня ми кілька разів приїздили до Рівненського управління ДФС. Григорія Куберського то ще не було, то вже нема. І сьогодні не буде. 12-15 він виїхав з прем'єра з Данії. Він не має права доповідати на той, який куди він. Куди поїхав? Що ви обманюєте? Ви сказали, що він є. То він є чи не? Куди я бачу? У мене камера десь. Його підлеглі, які потрапили у таку ситуацію, досі оговтуються від пережитого. Двоє у відпустці і ще один ніби поїхав у відрядження. Хто з автоматом нападав на них на Волині, швидше за все лишиться темною плямою у провадженні. Між тим, аби допомогти волинським поліціянтам шукати нападника, ми трохи відкриємо завіси цієї величезної таємниці, яку знають дуже багато лучан.
Це автомобіль Lexus білого кольору з номерними знаками AS47MI. Точнісінько такий, як описують рівненські податківці у доповідній. Відзняли його геть у самісінькому центрі Луцька. А тепер увага! Зверніть увагу, чий автомобіль припаркований поблизу. От і думайте, знають луцькі поліціянти, хто напав на рівнян, чи просто прикидаються дурнями. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.